На сайті Шаншилка замовила ось такий спрей антигадин для нашої кітці. Наша кітця інколи ходить в туалет не туди, куди потрібно, а також любить дерти наш диван. Тому ми вирішили придбати даний спрей. Цей спрей виявився досить ефективний. Він нашій кітці зовсім не подобається, цей запах. Ось як вона на нього реагує. Наша кітця перестала дерти дивана і стала користуватися частіше когтіточкою, а також ходить тільки в свій лоточок. Спрей має прозору форму, гарно розпилюється.